Вечір добрий. Підбиваємо інформаційну картину дня. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Доступ до публічної інформації, круглий стіл в Ужгороді, зимові розваги, де відпочити, перерахунок субсидій, соціальні норми, кишенькові крадіжки, як уберегтись, підгодівля тварин, допомога лісовим мешканцям. Минулої доби російсько-окупаційні війська 3 рази порушили режим припинення вогню. У ході бойових дій 2 військовослужбовців сил АТО отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. У штабі також зазначили, що бійці постраждали під час виконання бойових завдань. Мукачівці зустріли чергову групу бійців, які повернулися з зони АТО. 128-ма бригада у повному складі повертається зі сходу для відновлення та відпочинку. Фотозустрічі оприлюднюють волонтери у соціальних мережах. Нагадаю, 128-ма окрема гірсько-піхотна бригада, відома також як Закарпатський легіон, є однією з найбільших у Збройних силах України. Дислокується вона по всій Закарпатській області з штабом у Мукачеві. Поліція продовжує розслідування кримінального провадження, розпочатого за фактом нічної стрілянини в Ужгороді. Фігуранту справи, окрім хуліганства, оголосили ще й підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженню. Він перебуває під вартою за рішенням суду. Нагадаю, подія трапилась уночі 11 січня на вулиці Капушанській. Близько 2 години на терасі місцевого магазину виник конфлікт між 3 відвідувачами, який завершився стріляниною. На місце події прибула патрульна поліція та слідчо-оперативна група. Правоохоронці затримали 43-річного жителя приміського села Сторожниця. Чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вистрілив кілька разів із пістолета, поранивши 2 юнаків віком 16 і 24 років. За цим фактом поліція міста Ужгорода розпочала кримінальне провадження. Після проведення судово-медичної експертизи слідчі мали підставу повідомити про ще одну підозру затриманому за скоєння правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. Українське законодавство дозволяє кожному українцю отримати будь-яку інформацію, окрім так званої під грифом «таємно». Для цього потрібно направити запит у відповідну установу. Однак, як виявляється, надати відповідь готові не всі. Про доступ до публічної інформації говорили в Ужгороді правозахисники та громадські активісти. Тож, яка наразі ситуація із оприлюдненням відкритих даних по Закарпатській області? Дивіться у сюжеті. В Ужгороді дискутували щодо доступу до публічної інформації. Правозахисники, громадські активісти, журналісти розпочали круглий стіл з обговорення здобутків і проблем захисту права на доступ до публічної інформації у 2017 році. Справи про складання адмінпротоколу 2 були в даному році. Те, що стосувалося уповноваженого, звісно, по Україні вони складали більше, але ми моніторили по Закарпатській області. Також самі судові справи. В цьому році мало люди зверталися до суду про відстоювання свого права на доступ до публічної інформації, тому що судовий збір за звернення до суду досить істотний. Вдалося повернути кошти деяким запитувачам інформації, яким було надано інформацію, яка стосувалася їх особисто, і було зобов'язано оплатити копії. Громадські активісти розповідають, нерідко подають відповідні запити до різних інстанцій. Однак не завжди отримають потрібну та запитувану інформацію. Так, до прикладу, кажуть, на Закарпатті найбільш закритими називають військових. А що стосується міських рад, то тут відокремлюють Мукачівську міську. Я вже півтора року допитуюсь, кому саме роздають гроші, бюджетні гроші на лікування. Це прекрасна робота, їх треба за це похвалити. Але чого ви приховуєте людей, кому ви це надаєте? Це ж заборонено законодавством. У свою чергу, як найпублічніших називають – Берегівську, Ужгородську та Перечинську міські ради. Протягом року активісти подали 13 справ до суду з приводу зловживання чиновниками у питаннях доступу до публічної інформації. Відкриті кримінальні провадження. 3 справи доведено до суду. Рішення суду наразі є тільки по одній. Він визнав свою вину на суді і його звільнили від кримінальної відповідальності по амністії. Хто ж має право на доступ до публічної інформації? Адвокат Олександр Семенцов розповідає, будь-який громадянин держави. Як фізичні особи, так і юридичні особи, це не має якогось обмеження, тому що є закон про надання інформації, є право на доступ до інформації у всіх громадян України. Але цим нехтують наші посадовці.
черги на отримання квартири, матеріальні допомоги, заробітні плати чиновників чи то інформація по окремій справі. Законодавство дозволяє жителям дізнатися будь-яку інформацію, крім так званої під грифом «таємно». А установи, яким надається відповідний запит, мають термін рівно 5 днів, аби надати відповідь на запити. Якщо ж такої відповіді нема, громадяни можуть звертатися до суду, розповідають учасники круглого столу. Якщо право людини порушено на інформацію, так, в першу чергу вона може звертатися до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини або ж безпосередньо до громадських організацій, які займаються правозахистом. Також людина може, якщо самостійно здатна на це, подавати до суду і відстоювати своє право на інформацію. У законі прописано прийняттям законів України про доступ до публічної інформації. Вбачається гарантованість кожній особі у відкритості, доступності інформації, що знаходиться у володінні суб'єктів владних повноважень, шляхом вільного її отримання, через звернення чи через запит на інформацію, для забезпечення своїх потреб і законних інтересів. Ну а тим, хто отримує подібні запити, варто знати, порушення прав громадян карається законом. На Перечинщині відбулось чергове засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. Участь у ньому взяли депутати різних рівнів та чиновники. Серед головних питань, які обговорювали – наповнення місцевих бюджетів. Також говорили про реформування системи управління автодорогами загального користування та фінансове забезпечення з утримання автодоріг місцевого значення у 2018 році. В Ужгороді стартував ярмарок практичних ідей для створення проєктів транскордонного співробітництва. До Закарпаття з навчальним візитом приїхала делегація з Чернівецького центру розвитку місцевого самоврядування та голови об'єднаних територіальних громад. Про результати зустрічі розкажуть мої колеги. Представники 26 об'єднаних територіальних громад Чернівецької області завітали на Закарпаття. Мета візиту – зустрітися із своїми закарпатськими колегами, аби спільними зусиллями реалізувати проекти транскордонного співробітництва. Зокрема, одним із них є операційна програма «Румунія-Україна-2014-2020», в якій до травня представники об'єднаних громад як Закарпаття, так і Буковини мають нагоду подати свої проектні пропозиції. В грудні стартувала нова програма «Румунія-Україна» в рамках конкурсу проєктів, який оголошено до травня 2018 року. Потрібно підготувати якісні, ефективні проєкти міжнародного співробітництва. І оскільки і Чернівецька, і Закарпатська області є прийнятними територіями в рамках цієї програми, сьогодні ми зібрали переважно представників об'єднаних територіальних громад нашої області, і тут присутні і представники ОТГ Закарпатської області, інші зацікавлені сторони, саме з метою обговорення можливих цікавих проєктів, які можуть бути реалізовані в рамках цієї транскордонної програми. Операційна програма «Румунія-Україна-2014-2020» фінансується Європейським Союзом. Загальний її бюджет становить 66 мільйонів євро. Ці кошти можуть бути реалізовані на потреби громад Закарпаття, Чернівецької області, а також повітів Румунії. Як і в інших програмах транскордонного співробітництва, 90% фінансується Європейським Союзом. Решта – 10% сплачується з бюджетів місцевих громад. Головне, аби участь у грантовому проєкті брали спільно як українська, так і румунська громада. На які суми можна розраховувати? Все залежить від того, чи це є проєкт інфраструктурний, чи це є проєкт не інфраструктурний. Що мається на увазі? Зараз в рамках програми оголошено два конкурси. Перший – це конкурс типу «Харт», в якому інфраструктура більше 1 мільйона євро. І тут проєкти можуть подаватися до 2 мільйонів євро. Різні пріоритети – 1,3 мільйона або 2 мільйони можна подаватися. Якщо цей проєкт не передбачає будівництво або роботи, або закупка обладнання, або його вартість менше мільйона євро, то мінімальна сума фінансування в рамках програми на обидві сторони – це 50 тисяч євро. І хоч конференція представників територіальних громад мала на меті розробку проєктів транскордонного співробітництва, не менш важливим під час заходу став діалог між його учасниками. Обмін досвідом між громадами двох областей сприяє його подальшій співпраці, зазначає керівник Закарпатського регіонального центру розвитку місцевого самоврядування. Ці взаємовідносини представників об'єднаних громад, там, обміни телефоном, як вони, навіть питання побутового рівня, як вони там реалізовують там кадровий потенціал, перебрання там інші, ну, всі питання, які пов'язані безпосередньо з діяльністю ОТГ, можуть обмінятися. У Чернівецькій області є їх велика кількість, у нас трошки кількісно менша. На Закарпатті делегація з Чернівецької області пробуде 3 дні. За цей час учасники пройдуть теоретичну частину, а також побувають на об'єктах Ужгорода та села Поляна Свалявського району, де ознайомляться із вже готовими результатами від програм транскордонного співробітництва.
2 мільйони цигарок з України на 300 тисяч євро виявили словацькі митники у мішках з насінням. Під час перевірки вантажу на станції Чиєрна над Тисою, що на кордоні України та Словаччини, словацькі митники виявили контрабандні цигарки, приховані у мішках із насінням соняшнику. Нелегальний товар оцінений у суму майже 300 тисяч євро. Як повідомляють у митній адміністрації Словаччини, потяг прямував з України до Словаччини. Український перевізник зазначив у супровідних документах, що вантаж складають гранули залізної руди, насіння соняшника та інші товари. Однак при огляді вантажу за допомоги спеціальних зондів митники виявили картонні коробки, загорнуті у чорні пластикові пакети. Контрабандні цигарки були виявлені серед насіння, яке прямувало до замовника на сході Словаччини. У Хуському селі Рокосово місцевий житель, керуючи авто «Opel Sintra», збив велосипедиста. 51-річний потерпілий потрапив до реанімації, а водій втік з місця аварії. Втім, правоохоронці розшукали водія. Кермувальником виявився 21-річний житель Рокосова. Було встановлено, що керував автомобілем він у стані алкогольного сп'яніння. «Укрзалізниця» планує підвищити вартість пасажирських перевезень на 20%. У фінансовий план на 2018 рік товариство заклало цифри дворазового підвищення на 10% кожне. Також в «Укрзалізниці» повідомили, що тариф на пасажирські перевезення не піднімався вже кілька років, а збиткове пасажирське господарство в Україні субсидується за рахунок прибуткового вантажного. З 1 січня в Україні урізали соціальні норми на електроенергію. Відтак для всіх субсидіантів здійснять перерахунок субсидій, і їх розмір хоч не суттєво, але зменшиться. В темі розбиралась Вікторія Василенець. Уже ні для кого не секрет, що субсидія – це щомісячна державна соціальна допомога на оплату житлово-комунальних послуг, яка призначається адресно та в безготівковій формі. Призначається вона один раз на рік готівкою на придбання скрапленого газу та твердого побутового палива. Тобто субсидія становить свого роду знижку, яка розраховується як різниця між розміром плати за комунальні послуги в межах соціальних норм та відповідним процентом доходів зареєстрованих членів домогосподарства. Пенсія була, санкції. До прикладу, у Хусті є 5,5 тисяч одержувачів, а на обліку в управлінні соцзахисту населення перебуває близько 6 тисяч. Так оформляла. Оформляли, вистачає вам її? За не дуже вистачає. Так, як одно пенсіонер, одно не працююче, та й дитина воспитання. До 14 років, несовершеннолітня. І на дитину не дають гроші, пенсію не повишають. Ну, допомагає. Ми з дідушком пенсіонери, так що для нас нормально. Почали ми менше кімнати опалювати, там мало ми зменшили. Та допомагає, мало, да, стається, мало платимо. Цього року дала мені менше, ніж минулого року. Ну, але все рівно нормально, так як я сама працюю, чоловік ніде не працює, бо хворий, та більш-менш можна миритися. Як бачимо, знижку на комуналку хустяни охоче оформляють. Однак далеко не всі. Є ряд причин, котрі заважають отримати субсидію. У мене субсидії нема. Немало бажання. Діло в тому, що ми є прописані в квартирі двоє моїх синів, що зі мною не живуть. Вони туди-сюди їздять. А який смисл, щоб мені дописували середню зарплату та щоб я платила, а одна живу. Лучше, щоб давали прямо, допустим, скільки мені положено, дадуть мені на руки, будь здоров, а я там вже доплачу, ілі як там воно буде вже. Власне, у 2018 році розмір субсидії зменшиться через зростання мінімальної зарплати, урізання соціальних норм і монетизації пільг. Якщо говорити про зменшення соцнормативів, то вже з першого дня року їх урізали саме на споживання електричної енергії. Постановою 409 про затвердження соціальних нормативів, згідно яких надається і призначається житлова субсидія, передбачено, що з 1 січня 2018 року змінюється норма, яка надається для використання електроенергії. Тобто, якщо раніше на сім'ю з однієї двох осіб надавалося 90 кВт світла, то з 1 січня вже буде надаватись 70 кВт світла. Новий документ суттєво зменшує соціальні нормативи на електроенергію для населення.
У січні всім одержувачам субсидії зроблять перерахунок, і величина обов'язкового платежу при цьому не зміниться. Але щоб не довелося більше платити з власної кишені, треба буде зменшити щомісячне споживання електрики на 20 кВт-годин. А мешканцям квартир без газових колонок та централізованого гарячого водопостачання соцнорматив зменшили на 50 кВт за годину – із 150 до 100. Субсидія буде з 1 січня і до кінця опалювального періоду перерахована в зв'язку з зміною норми надання електричної енергії. До кінця опалювального періоду стосовно газу у нас все залишається, не змінюється нічого. Хочу попередити людей, що це не відбувається ні зменшення, ні по якійсь причині, по вині людини. Розмір субсидії буде не суттєво, але зменшено. Отож, якщо субсидіант чи пільговик перевищив соціальні норми, за зайві кіловати платитиме з власної кишені. Після перевищення лімітів послуга електропостачання нараховується за повним тарифом, який нині становить 1 гривню 67 копійок за кіловат спожитої електроенергії. У зв'язку зі змінами цілком ймовірно, що тарифи зміняться і на інші види послуг. Оскільки соціальні нормативи і ціна за кожну спожиту послугу у нас затверджується, є загальнодержавні тарифи і є місцеві тарифи. Тобто вказувати наперед, чи будуть зміни чи ні, ми не можемо, оскільки в зв'язку з подорожчанням електроенергії у нас надання водопостачання прив'язано також до електричної енергії. Тобто, само собою тарифи зміняться. Але будемо надіятися, що до кінця опалювального періоду змін таких суттєвих не буде. Щодо громадян, які мешкають у селах і селищах міського типу, і яким відповідно до законодавства держава забезпечує безоплатне освітлення житла, соцнорма залишилася без змін – 30 кВт-годин на місяць на одну особу. Де можна активно провести дозвілля? Над цим питанням замислюються жителі закарпатських міст. В деяких населених пунктах взимку працює ковзанка, якої, до прикладу, немає в другому за кількістю населення місті Закарпаття – Мукачеві. Про тему зимового відпочинку – наш наступний матеріал. Кажуть, що влітку відпочивати легше. Перелік видів дозвілля найрізноманітніший – від річки і пікніків до катання на роликах і опен-ейр вечірок. А от взимку складніше. Не так легко людині в місті знайти собі щось до вподоби. Кав'ярні рано чи пізно набридають, мороз обмежує довгі прогулянки, а для того, щоб покататися на лижах, треба їхати в гори. Проте є один вид відпочинку, який рятує зиму і перетворює її на пору, яку хочеться продовжити. Раз, два, три. Ковзанка – ідеальне місце для відпочинку з родиною, з друзями. Непогана можливість весело провести перше побачення чи енну романтичну зустріч. І немає значення, якого віку людина, довго катається вона, чи взагалі вперше стоїть на ковзанах. Важливо, щоб було бажання навчитися і класно провести час. Але це не стосується Мукачева. З 2015 року ковзанки в місті нема. У ЗМІ звучала інформація, що спорудити майданчик не вдається через відсутність території для ковзанки. До того її декілька років поспіль облаштовували на стадіоні «Авангард». Мукачевці кажуть, що ковзанка б місту не завадила. Тому що це спорт завжди – це здоров'я, це є можливість зустрітися з друзями, є можливість вийти з сім'єю, бачити, як розвиваються діти, і заодно батьки стануть на ковзанки. Мої, наприклад, діти ходять всі на лижі. Потрібно. Чому? Розвлікатися дітям, і взрослі люблять розвлікатися. Каталась би з дітьми, катались би. Треба менше ушибів. Тобто виключно через це. Ну, а взагалі, як ви взимку відпочиваєте? В місті, в нас? Дома. А ви? Ну, ходимо по кінотеатрам. На кофе. Дуже потрібно, я рахую, що треба. Хоч саме не катаюся, але дітям би дуже потрібно. Це буде привлікати туристів до нашого міста, також буде багато місць, де розлікатися. А тепер питання. Де має житель Мукачева відпочивати взимку? Ковзанки нема, басейна нема, закритих стадіонів нема. Фактично залишається чекати літа. Принаймні буде річка та один на 80-тисячне місто відкритий приватний басейн. Останнім часом на Закарпатті побільшало кишенькових крадіжок. Правоохоронці пов'язують це із зниженням рівня життя людей. Найчастіше крадії ласі на гаманці з грішми. Втім, не нехтують і банківськими картками, з яких вони вже навчились швидко знімати кошти. Як не потрапити на гачок злодіїв, знають наші журналісти.
Руки кишенькових крадіїв настільки вправні, а люди необачні, що, як правило, жертви злодіїв і не знають, у який саме момент гаманець вже став не їх власністю, разом з грошима, документами та банківськими картками. Саме так і сталося з однією із моїх колег. Тільки тоді почала розуміти, коли почали приходити якісь дивні смски. Так як мій телефон прив'язаний до карток, які були в гаманці, то якщо я виконую якісь дії, так, тобто знімаю готівку або ще щось, то звичайно ж мені надходять смски. Насправді не відразу знімали готівку, намагалися знімати дивними діями через 1 гривню, ніби перевіряли, чи взагалі є кошти на картці. Не була вказана відразу якась там велика готівка. Просто для перевірки, напевно, набирали там по 1 гривні. До речі, використовували 3 картки. І одна із них була з досить великою сумою, тому я вирішила, що блокувати потрібно відразу. І на такі випадки, до прикладу, я би порадила закарпатцям завжди мати номер гарячої лінії, тому що додзвонитися, не знаю, там просто в банк інколи буває досить складно. Подібні випадки, на жаль, не поодинокі. Тому неважко зустріти на вулицях міста жертв подібних халеп чи знайомих потерпілих. Крали з кармана. Бувало, що і в маршрутці. Бувало навіть так, що на вулиці просто видерли сумку з рук разом із документами і з гаманцем. Картки, звичайно, тепер більшість людей з картками, ніж з готівкою. Одразу звертатися в банк, щоб заблокували карточку. Заявила в міліцію, заблокувала картки. Так, у 2018 році у Мукачівський відділ поліції надійшло 19 повідомлень саме про крадіжки гаманців та безпосередньо банківських карток. Третина з цих крадіжок є розкрита, по іншим проводяться досудові розслідування, встановлюються обставини особи, які скоїли дані правопорушення. В подальшому з банківських карток вже знімали гроші або шахрайським шляхом. Також серед цієї цифри є дані шахрайським шляхом вималювали гроші. 4 випадки, що шахрайським шляхом заволоділи коштами з банківської картки. Якщо гроші злодії навряд чи повернуть, документи можливо за винагороду, то зняти готівку з банківських карток шахраям можна завадити. Треба заблокувати картку. Для цього перший варіант – це подзвонити на гарячу лінію банку. Номер гарячої лінії завжди є на зворотній стороні карти написаний. От, другий варіант – зайти в онлайн-банкінг і заблокувати карту самостійно. Для того, щоб попередити такі дії, потрібно, знову ж таки, бажано користуватися онлайн-банкінгом і проставляти собі ліміти на денне зняття, на всі витрати, які можливі по картам. Тобто для кожної втрати є свій денний ліміт. Тобто це може убезпечити карту від того, що хтось з нею скористається неправомірно. Другий варіант. Потрібно користуватися, використовувати її, якщо використовувати онлайн, потрібно слідкувати, де ви користуєтеся. Тобто, якщо це будуть якісь перекази, якісь платежі, ну, варто це робити на сайтах, які обшукані. На тому, що онлайн-банкінг ловить. Тому що більшість банків вже їх пропонують. Третє, якщо робите покупки онлайн, тоді варто скористатися якоюсь одноразовою карткою миттєвою або ж віртуальною карткою без фізичного носія, якого не шкода і на яка буде використовуватися лише один раз. Але найкраще – не потрапляти в подібні халепи і бути пильними. Тримати сумки та гаманці під контролем, особливо у людних місцях. Кір активно шириться Закарпаттям. З початку року зафіксували вже 406 хворих. Серед них 319 дітей віком до 17 років. Найбільше хворіють в Ужгородському районі. Там підтверджено понад 100 випадків. Також у Тячівському та місті Ужгород – по 60 випадків. Про це повідомляє завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського лабораторного центру МОЗ України Вікторія Тимчик. Інтенсивно поширюється кір серед дітей віком від 1 до 9 років. Також спостерігається зростання захворюваності на кір в Іршавському районі. Там зафіксовано вже 22 випадки, з них 13 серед дітей. Через це в районі оголосили карантин терміном на 18 днів. На Бергівщині вводять карантин через ГРВІ. З 29 січня по 9 лютого у Бергівському районі вводяться карантинні обмеження для попередження поширення захворюваності грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Таке рішення прийнято районною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Протягом наступних 2 тижнів дитячі навчальні заклади району, загальноосвітні школи, дитсадки, школи мистецтв не працюватимуть. Від початку тижня в Україні почали стрімко дорожчати овочі борщового набору. Зокрема, морква подорожчала на третину, буряк у 1,5 рази. Капуста виросла у ціні на 50%. Повільніше дорожчують картопля та цибуля. Ціни на різні види продукції зростають під впливом різних факторів. Подорожчання капусти експерти ринку пов'язують зі стриманими продажами на рівні виробників. Зростання цін на моркву та буряк може бути пов'язане зі скороченням запасів у сховищах. Підвищення вартості цибулі та картоплі пов'язують із логістичними проблемами, які стали наслідком погіршення погодних умов. Закарпатські лісівники розповіли, як правильно підгодовувати лісових мешканців. Диким тваринам легше перенести зиму, якщо в лісі є годівниця, в яку постійно приносять корм. Чи можна годувати косуль, кабанів та іншу лісову фауну, мої колеги розкажуть. Сирний, козулі, або як ми їх звикли називати – дикі кози. Тут на Ужгородщині 3 самки одного виду чудово прижились у місцевому вольєрі. Хоч це й незвичне для тварин середовище, але вони мають вдосталь місця для прогулянок та для ночівлі. За ними доглядає пан Василь. Каже, у дикій природі вони змушені самі шукати собі їжу. Траву, вони листя, таке, що знайдуть, але вони так в природі це… Вітаміни самі собі знаходять. Але з настанням зими підживитися стає дедалі важче. Взимку вижити тваринам важко, а особливо диким. Тому єгері їх підгодовують. До прикладу, косулі полюбляють, зернові суміші та сіно. Чудово смакують косулям ще яблука та ялинка. Та це не означає, що вони їдять усе підряд. У їх харчовому ланцюжку немає звичної для їжі людей. Підгодовувати потрібно сіно, то, що вони в природі їдять кукурудзу, обов'язково сіль, підгодовувати конфети, цукерки, отаке, що для них неприродньо, воно їм шкодить. А ось тут, серед дикої природи, окрім косуль, водяться і кабани, і фазани. А навесні навіть олені благородні, що не може не приваблювати браконьєрів. Однак лісники, щоб унеможливити полювання, придумали свої пастки. Десь тут за нами спостерігають 5 відеокамер. У нас взагалі не проводиться ніяке полювання, тобто мисливство у нас не проводиться на території лісництва. Але були випадки, звичайно, що браконьєри заходили, але якось люди майстри лісу на місцях і можна це попередити. Якщо треба, і вечором виходять, і вони бояться, то й не йдуть. Було, що ставили петлі, було, що заходили, але, слава Богу, останні там 1,5 року немає їх так уже. Не забувають лісівники про допомогу тваринам. Тут на майже 700 гектарах Великодобринського лісництва вони спорудили своєрідні годівнички. Щонайменше раз на тиждень приносять для тварин їх улюблені смаколики, сіно та кукурудзу. Розламується кукурудза для того, щоб її розкидати на більші частини і зайняти, як би мовити, трохи більшу площу. І якщо, наприклад, прийдуть дикі кабани, то старші кабани, ну більші, вони не дають малим. А так, якщо їх на більші частини розметати, вони собі можуть десь відхопити, набік відійти, і то їм, ну, так практичніше. Аби тварини завжди мали що поїсти, лісівники засівають ще й поля. На 9 гектарах тварини можуть ласувати кукурудзою та вівсом. То засіяли десь гектар 30, гектарі 3 цього уса, а в основному ми посіяли кукурудзу. Кукурудзу із тої заготовили собі 2 тонни, щоб мали отак от розсипати по кормушках. А що кукурудза залишилась, то та буде стояти до весни, щоб звірі самі собі могли і піти, і це. І ну, знайти їх на тих даних площадках. Період підгодівлі диких тварин починається з опадами снігу та закінчується майже навесні. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Тиждень угорських страв, гастрономічний фест, дорожні питання, відновлення автошляхів. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі в ефірі.